Уряд України вносить на розгляд парламенту закон про скасування позаблокового статусу української держави та про відновлення курсу України на членство в НАТО. Також за законом основна мета і єдина мета України в зовнішній політиці – це набуття членства в Європейському Союзі. Даний закон забороняє українській державі приймати рішення про членство в будь-яких інших економічних, політичних чи військових союзах, які суперечать основній меті України – це членство в Європейському Союзі.